Продовжуємо інформаційні випуски всереди. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю. Про підозру у розтраті 23 мільйонів гривень повідомили колишньому керівнику Хмельницькобленерго. Така інформація з'явилася на офіційному сайті Генпрокуратури України. 2013 року під час будівництва трансформаторної підстанції «Прибузька» у Хмельницькому службові особи Обленерго забезпечили перемогу у тендері комерційної структури з Росії, йдеться в повідомленні. Фактично ж роботи виконувала ТОВ «Подільський енергоконсалтинг». За версією слідства, це підприємство задіювало для привласнення коштів державного Обленерго, йдеться в повідомленні Генпрокуратури. Після проведення позапланової ревізії діяльності Хмельницького Обленерго встановлена сума збитків – це 23 мільйони гривень. Екс-керівнику підприємства загрожує від 7 до 12 років в'язниці, позбавлення права обіймати певні посади на строк до 3 років та конфіскація майна, йдеться в повідомленні Генпрокуратури. Перший на Хмельниччині енергоефективний міськрайонний центр надання адміністративних послуг відкриють сьогодні у Полонному. Він збудований з нуля за 4 місяці за підтримки програми «ЮЛЕД з Європою». Про це повідомила керівник напрямку з покращення якості надання адміністративних послуг для населення програми Сусана Делан. За її словами, завдяки енергоефективним технологіям, що використовувалися для зведення будівлі, громада економитиме до 30% енергії, необхідної для роботи центру. ЦНАП обслуговуватиме більше 43 тисяч жителів об'єднаної територіальної громади та району. Там створено 12 робочих місць, де постійно працюватимуть фахівці, які пройшли навчання з підвищення кваліфікації. Плата за надані послуги буде надходити до бюджету громади. На створення цього ЦНАПу витрачено 120 тисяч євро, що в еквіваленті у гривнях – 3,8 мільйона. Із цієї суми загальної співфінансування зі сторони громади – 10%. Це шостий центр надання адміністративних послуг, який створили на Хмельниччині за підтримки програми «ЮЛЕД з Європою». Ще є 5 – у Меджибожі, Новій Ушиці, Чемерівцях, Старий Сіняві та мобільний у Славуті. Результати вимірювання індексу публічності органів місцевого самоврядування презентує сьогодні громадянська мережа «Опора» у Хмельницькому. На прес-конференції представлять рейтинг відкритості 24 муніципалітетів. Серед них і діяльність Хмельницького. Про це повідомила координатор заходу у Хмельницькому Оксана Банкова. Також активісти громадянської мережі «Опора» досліджували роботу міських голів, виконавчих органів та депутатів міських рад. За словами Оксани Банкової, у попередні роки Хмельницький належав до категорії міст із низьким рівнем публічності. Диво птаха і диво звіра презентували у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. У виставці конкурсів взяли участь 380 учасників. Це учні шкіл естетичного виховання обласного центру. Роботи виконані у різних техніках, зокрема таких як живопис, графіка, витинанка та декоративна скульптура. Конкурс у Хмельницькому відбувся вперше. Журі визначали 38 кращих робіт учасників. Їх бачила Тетяна Ворожцова. Аня Лозінська стала лауреатом виставки конкурсу «Диво птах і диво звір». Дівчина представила трояндового динозавра. Розповідає, вирішила зробити його таким, бо любить ці квіти. Та придумала про динозавра історію. У 2032 році він став би новим символом Великодня. Тому що він дуже добрий і у кошик з яйцями ложив би троянду. Дарина Семко презентувала роботу під назвою «Друзі». Виконала її гуашю. Сюжет моєї роботи такий, що був як, і він зустрів в лісі, в зимовому лісі пташечок, з якими він подружився. Вони з ними веселилися, і в даний момент він пригає і радіє зустрічі. Пташечки літають навколо нього, і навіть одна сіла на його спину. Мені здавалося, він дуже милий. А пташечки були доповнювати його образ. Серед учасників виставки конкурсу «Диво птах і диво звір» і Лев Бабенко. Хлопець зробив скульптуру глиняного птаха з яскравим забарвленням. За свою роботу Лев Бабенко отримав диплом другого ступеня. Це птах. В нього є кольорів багато, переважають. Але я його і зобразив. Для того, щоб він полетів аж до хірок. Жовтий цвіт – це символ сонця, червоний – це символ огня, а оранжевий – це символ радуги.
Із 380 учасників журі визначили 38 кращих. Голова журі, заслужений художник України Олександр Гуменчук, каже, професійним митцям є чому повчитися у дітей. Багато професійних художників могли би в них повчитися, тому що діти дивляться безпосередньо на цей світ, і рішення, які вони представляють, дуже оригінальні і цікаві на свій вигляд і на подачу в різних техніках. Експозицію «Диво птах і диво звір» у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва можна побачити до кінця травня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.